Іванович Караманець віддав гірничодобувній галузі понад 50 років свого життя. А на 71-му його серце зупинилося. Під його пильним керівництвом працювали близько 10 тисяч робітників Криворізького залізнорудного комбінату. І всі як один говорять, що кращого керівника не зустрічали. Адже для всього колективу він був справжнім другом. Це був для мене чоловік, друг, настоящий горний інженер. Но основное у него всегда было в душе, чтобы это все выполнить, это надо иметь уважение к трудовому коллективу. И сегодня для трудового коллектива это тяжелая утрата. Попрощатися з видатним криворіжцем до Палацу культури Криворізького залізнорудного комбінату прийшло більше 200 людей. Федора Івановича любили всі без винятку, говорять ті, хто знав його ще з моменту роботи директором на шахті «Гігант». Адже його працьовитість, людяність та жага до пізнання нового завжди викликали шалену повагу. Дуже чудова людина, всі його дуже поважали, його працьовитість і взагалі як чоловік. Тому і сьогодні скільки людей прийшли віддати шани. Не тільки гірничою роботою відомий. Федір Іванович був справжнім прихильником спорту. Саме він заснував футбольний клуб «Гірник». Ті, хто мав змогу спостерігати за роботою видатного криворізького діяча, досі не розуміють, як він все встигав. Ми спілкувалися практично кожен день. Я був удивлений трудолюбию, работоспособности. Он успевал за энергетика, за механика, за всех. Такое впечатление, что он не спал. Ще за життя міський діяч отримав звання «Заслужений працівник промисловості України», а також був номінований на здобуття титулу «Людина року». Смерть Федора Караманець для міста – величезна втрата. Вічна пам'ять, гірничий майстре. Інна Бугайова, Микита Бондаренко, Перший міський.